На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники продовжують боронити нашу землю завдяки умілим діям та майстерності військовослужбовців. Угрупування об'єднаних сил протягом поточної доби було успішно відбито сім атак ворога. Наші воїни завдали втрат російським окупантам сьогодні, 3 квітня. Українські захисники знищили дві одиниці броньованої техніки: 43 військових автомобіля та міномет противника. З розрахунком підрозділи протиповітряної оборони збили два літаки: один безпілотний літальний апарат окупантів, а також підбили російський літак іл 22 Загалом, протягом поточного тижня військовослужбовці угрупування об'єднаних сил відбили 51 ворожу атаку, знищили 46 танків, 92 одиниці броньованої та 87 автомобільної техніки, 27 артилерійських систем, 10 безпілотних літальних апаратів, 4 літака та крилату ракету противника. Українські військовослужбовці продовжують мужні та героїчно стримувати навалу ворога разом до перемоги.